У центрі Одеси невідомий відкрив вогонь із пістолета і поранив перехожих. Чоловіка ушпиталили з вогнепальним пораненням ноги. Нападник утік на автомобілі. Його розшукують. Це вже друга стрілянина за минулі вихідні. У суботу пізно ввечері в одному із спальних районів невідомі обстріляли авто місцевого активіста. Поліція затримала 5 підозрюваних. При собі вони мали вогнепальну зброю та патрони. Встановлено, що причиною конфлікту став один із лотомаркетів, який розташований в Київському районі міста Одеса. На теперішній час вживаються заходи по встановленню інших осіб, які приймали участь в даній події.